Якщо, наверное, вероятніше все со стороны Старобешу, якщо в'їжджати, я зараз точно вже не скажу, в'їжджати в тут, Новокатерінку со стороны Старобеж. Там з правої вроде сторони, там повинен бути будинок двоповерховий, ну такий этот. Я не знаю, що стріляв, що там стріляв, як, но мужик з автоматом був. Цивільний, я не знаю, де він автомат, чорт його знає, я й не став цим запитувати, але він коли прийшов. Вийшло так, що в нього була дружина, двоє дівчат, двоє доньок. Я не знаю, хто там, як там, яким чином. Єдине, що я можу сказати, по Новокатерінівці ми не вели вогонь. Ті, які ми виходили з того оточення, ми по Новокатерінівці не вели вогонь. Но на подвір'ї лежала жінка, дружина і двоє дітей. Загиблі. Да.